І з нами на зв'язок виходить Тетяна Ігнатченко, це речниця Донецької обласної військової адміністрації. Таню, вітаю. Ще не бачила вас на вулиці, постійно ви в кабінеті. Трохи змінили локацію. Вітаю вас в нашому ефірі, дякую, що долучилися. Розкажіть, будь ласка, як доба у вас минула в Донецькій області? Добрий день. Доба у нас традиційно неспокійна. Найбільша точка напруження, скажімо так, сьогодні у нас Авдіївка зранку, Авдіївка і Очеретинська громада. Звідти надходять повідомлення, що по Авдіївці окупанти вдарили просто таки по середмістю. Багато руйнувань, інфраструктури цивільної, звичайної інфраструктури. Про поранених чи про загиблих інформація ще не надходила, уточнюємо цю інформацію. Також ситуація доволі нестабільна в Очеретинській громаді, також там обстріли населених пунктів постійні були. І що стосується Авдіївки, і що стосується Очеретиного, то там частина цих населених пунктів перебуває зараз без електрики, оскільки окупанти пошкодили лінії електропередач. І знаєте, це така якась never end story, просто безкінечна історія. Коли ще вчора буквально відновили електропостачання, сьогодні знову на ранок ремонтні бригади змушені збиратися і знову відновлювати все. Але відновлять, обов'язково відновлять, і ситуація контрольовується. Евакуація, як у вас відбувається? Розкажіть детальніше, хто ті люди, які залишаються в області, і чому вони не готові полишити свої домівки зараз? Евакуація в області продовжується вже не так інтенсивно, як, скажімо, тиждень-два тижні тому, оскільки фактично із області виїхала доволі таки значна кількість людей. Назову тільки буквально дві цифри. До широкомасштабного вторгнення на території області проживало постійно, на території контрольованій Україною проживало 1 680 000 людей, то зараз, за нашими оцінками, залишається десь близько 370 000. Ну, от ви можете бачите зараз картинку, ви мене дійсно застали буквально дорогою на роботу. Ви можете побачити, що Краматорськ абсолютно порожній, це центр міста, і людей абсолютно немає. Тобто, ви питаєте, хто залишається? Звичайно, залишаються, ну, по-перше, представники влади, там це правоохоронних органів, хто забезпечує, плюс люди, які забезпечують функціонування критичної інфраструктури області. Ну і, звичайно, літні люди з літніми людьми завжди от важкий діалог доводиться проводити, оскільки, ну, вони нарікають на те, що все, що вони мають у цю хату і в хаті, це фактично все, що в них є, і здебільшого вони не готові їхати з своїх домівок на невизначений період, в невизначений кудись якусь невідомість. Тому, звичайно, так. Але в тому числі і поліцейські, і ДСНС, правоохоронці буквально роблять зараз подворові обходи, пояснюють людям, що життя і здоров'я набагато цінніше, і все ж таки варто подумати про евакуацію, тим більше, що можливість для евакуації для кожного мешканця Донецької області на території, контрольованій Україною, звичайно, ще зберігається, у тому числі і залізницею, ну і плюс, звичайно, автомобільний транспорт і автобусом. І по ситуацію по Маріуполю можете нам прокоментувати. З останніх новин по цьому місту, це те, що там морпіхи зараз попросили людей вивезти із Азовсталі в третю державу. Це одна новина. І друга – це те, що домовилися про гуманітарний коридор сьогодні для дітей, для жінок. Про ситуацію в Маріуполі, будь ласка, які у вас деталі? Деталі, на жаль, станом на тепер у мене немає нових. Звичайно, якщо домовилися про гуманітарний коридор, то це прекрасна новина. Єдине, що треба вважати на те, що дуже важко вірити, скажімо так, окупантам. Ми знаємо, що життя людське для них абсолютно нічого не варте. І ми розуміємо і бачимо, що вони зробили з Маріуполем, на які руїни вони перетворили це місто. Тому, звичайно, дуже хочеться, щоб це вдалося. Але все ж таки оце «але», на жаль, зберігається. Зрозуміло. Дякую вам. Тетяна Ігнатченко була з нами, речниця Донецької обласної військової адміністрації. Дякую, Таню. Гарного дня вам і спокійного.